Шановні друзі, я хочу з великою радістю і бажанням представити вам сьогодні страву, яка відноситься до категорії великих світових супів. І я буду знімати ще про інші супи. Уже я зняв, ну, звісно, про борщ кілька у нас було епізодів, про угорську уху халаслі. От. А зараз ще один найвідоміший в світі чудовий і дуже оригінальний своєрідний суп. Суп, який називається том-ям. Для того, щоб приготувати, нам потрібно. Головне для цього – це оця трава, яка називається лемонграс, то лимонна трава. Це листя галангана. У нас він відомий як калган. Корінь його відомий як калган, а це листя. І листя лайма. Лайма кефірського. Так, далі. У нас суміш морепродуктів, креветки, курине відварне м'ясо, гриби. Ну, по рецепту це повинні бути читаки деревні, гриби. Але я купив маслюків. Я думаю, що це буде краще, тому що я маслюків люблю. От. Далі із приправ. Це паста том-ям. Це трохи ми додамо томатної пасти. А також у нас є томати, є перець гострий, часник, імбір, сок лайма, рибний соус, без якого ну, не звариш том-ям натуральний. Соус табаско, я не знаю, я приміню, якщо покуштую, що буде не гострий, то ми додамо. А також приправа, імбірний перець так званий, про імбір я вже сказав. І молотий коріандр. Це молотий коріандр. І так, починаємо. Суп готується, в принципі, не складно і швидко. Компонентів багато, але суп готується буквально за 20 хвилин. І так, я спочатку зварив бульйон, я купив на ринку куриний потрох багатенько. От. І тепер ми повинні в бульйон відправляємо гриби. Бо вони сирі, хай проваряться. Відправляємо куряче м'ясо. Воно вже відварне, але хай воно не перевариться, воно там буде насичатись смаками. Я сказав вже, що без лемонграса неможливо приготувати нормальний суп том-ям. У нас продається отакий концентрат лемонграса, можна його використати. Можна лемонграс виписати в інтернеті. Я привіз із Шрі-Ланки. Ну, його треба трошки корінь, за ним поухажувати. Треба, я вже ті почистив, а тут лишнє листя отак прибрати. Це по-перше. І по-друге, оці сухі залишки, вони не потрібні, вони нічого не дадуть, тому ми їх обріжемо теж. Тепер листя. Листя треба... Галагана треба відділити від стержнів, ну вважається, що так воно краще віддасть свій смак. Суп том-ям, він насичений своєрідним смаком, прянощами оцими східними, смаком лайма, а ось листя лайма, а потім ми ще додамо сік лайма і може трохи цедри лайма. Притопимо це все. Хай вариться, воно провариться повинно недовго, буквально там від 2 до 5 хвилин. Вони за цей час вони віддадуть свій смак, от, але не віддадуть гіркоту, яка може бути, якщо перетримати. Ви також бачите, ми відварювали креветки, приварили креветки, не варили, а приварили, і зняли з них лушпайки. Ми використаємо, якби це також для того, щоб приготувати суп трохи пізніше. Так, також що нам потрібно? Кінза. От. Вона йде туди. І зараз ми підготуємо легку заправку. Вона складається із перцю. Так.
так не дуже мілко порізаного. І перець не відчищається. Для томая не відчищається перець від зерен. Тобто, ну, треба бути готовим до того, що він буде дуже гострий. А також чесник. Так, ріжем. Так, чесник. Теж не дуже мілко дрібним. Просто на декілька кусочків кожну. Так. І ставимо сковороду. І присмажимо. А давайте присмажимо на оливковій олії. Я не дуже її люблю, ну, але якби з поваги до східної кухні. Так. Будемо смажити на сильному вогні. Буквально 1-2 хвилини. Багато не треба. Так. Чесниковий дух пішов. Все, достатньо. І ми скидаємо це в ступку. Ну, том'ям – це тайський суп, от. А там в Південно-Східній Азії дуже-дуже люблять гостре. І, чесно кажучи, європейцю там їсти ті страви, які вони готують, так як автентично, це просто неможливо, це жах якийсь. От. Але вони таким чином спасаються від інфекцій. Так, розтовчимо в пасту. Я думаю, достатньо. Так, тепер у нас трави проварились, вивелись, їх достатньо вже готувати. Так, ми викидаємо їх, бросимо сюди. Очистки з креветок. Хай трошки проваряться, дадуть креветкового запаху. Справа в тому, що том'ян, як який, ну, будь-який значний суп, він готується в багатьох варіантах. І є варіант том'ян креветковий, є варіант том'ян рибний, навіть є том'ян зі свининою, але у нас зараз, ну, такий універсальний. Він, правда, у нас без свинини, але на куриному бульйоні і з курицею. От. І плюс тут будуть присутні, зрозуміло, морепродукти, да? От, різні, ну, а також овочі. До речі, томати. Давайте їх поріжемо. І додамо томатів. Так. На черзі у нас приправи. Додаємо коріандру, ну, чайну ложку. Том'яма такий відчутний повинен бути присмак коріандра. Так, і додаємо імбірний перець. Ну, в імбірному перці є сіль, тому треба акуратно, бо у нас ще буде рибний соус, а він теж солоний. Ну, от.
Так. Тепер додаємо імбір. Тут у мене порізаний імбір. Повинен бути корінь галгана. Калгана. Галангала. Але, ну, я не зміг у нас знайти, на жаль. От. Ну, імбір десь близько до того. Залишились у нас морепродукти. Морепродукти у мене тут збірна. Я купив, окремо купив мідії, купив креветки і набір, який входить. Називається морський салат. Шматочки. Да, туди входить. Там от шматочки кальмара, ті маленькі щупальця осьмінога. Ось, що тут ще є. Креветки, щось таке. От, ну, якісь теж креветки, щось таке. Ну, суміш всяких морепродуктів. Можна окремо купляти, а я купив таку. Виймаємо вже ці креветочні обгортки, якби. Настає час додавати морепродукти. Морепродукти, друзі, щоб ви знали, варяться дуже швидко, основні морепродукти. Якщо ви, скажімо, переварите кальмара, то це буде резина. Тому швидко додаємо креветки. Креветки. Вони у нас не доварені, вони тому не доварені. можемо не поспішати. Так, тим часом відкриємо пасту том'ям. Треба 4 столових ложки. Так, збільшуємо трохи вогонь, додамо морепродукти. І поки вони там ошпарюються, швиденько додаємо пасту том'ям. Раз, два, три, чотири. Так. І треба покуштувати, щоб додати. Повинен бути баланс кислого, солодкого і острого. Значить, для кислоти ми додаємо сок лайма. Трохи додамо цедри. Так, для смаку і солі додаємо рибний соус. Він солоний. Тому треба куштувати, щоб не переборщити. Тепер додаємо нашу чесниково-перцеву суміш. Ну і треба куштувати. Трохи додамо. І покуштуємо на гостроту, щоб ми ж не тайці. Щоб не переборщити з остротою. Так. Додамо ще, ми пам'ятаємо баланс кислого і солодкого. Додамо коричневий тростниковий цукор, буквально чайну ложку. Треба додати трохи гостроти. Здається мені трохи, ну буквально каплю додаю соуса табаско. О, ну подивимося, що воно. Чи не згорить у нас, не згорять наші нутрощі оцього соуса, бо соус страшний. Я не знаю, там якісь мільярди цих одиниць перцевих. Зараз покуштуємо, що вийшло. Треба почекати. Шановні друзі, ну, супер відомий на весь світ суп том'ям готовий. І ми починаємо його розливати. Ну, беремо зна, там, де гуща, да? Для тих, хто любить гущу. Так, ну, а тепер можна додати водички, бульйончику. Шановні друзі, ми з вами приготували, і він в мене в руках.
один з найвідоміших супів в світі. Це тайський суп том-ям. Він оригінальний, він смачний, він майже дієтичний. І готується швидко, правда? Ну, треба потратити час на те, щоб скупити компоненти. А я бажаю вам запрошувати друзів, близьких і пригощатись цим оригінальним смачним супом і готувати його періодично, поглядаючи на мій канал, як правильно приготувати том'ям. Смачного вам, дорогі друзі!